Як зустріли снігопади на Гаваях? Чому збанкрутували колонізатори Марса? І як називатимуться Філіппіни після перейменування? Про це та інше у нашому огляді. 17 загиблих та понад 3 десятки поранених внаслідок масштабної пожежі в середмісті індійського Нью-Делі. Зайнялося в одному з тамтешніх готелів, де перебували майже 150 постояльців, в тому числі іноземці. За даними поліції, більшість загиблих померли від задухи, ще двоє вистрибнувши з вікна. Ймовірна причина займання – коротке замикання на горішній терасі, яку облаштували із порушенням правил безпеки. Потужний шторм приніс снігопади на північне узбережжя Гавайських островів. Місцеві жителі одразу кинулися фільмувати рідкісне для цієї місцевості явище і ділитися відео в соцмережах. Окрім завірюхи, по тропічних островах вдарили 20-метрові хвилі. Сильний вітер поламав дерева та пошкодив лінії електропередач. Компанію, яка планувала колонізувати Марс, оголошено банкрутом. Таку ухвалу щодо стартапу Mars One Ventures виніс швейцарський суд. Автор ідеї підкорення червоної планети Бас Лансдорп заявив, що намагається знайти прийнятне рішення для порятунку проекту. Компанію він заснував у 2011-му, а вже у 2022 році на Марс мали вирушити добровольці, які б заснували на планеті постійну колонію. Організатори стверджували, що одержали сотні тисяч заявок для участі в місії та обрали сотню претендентів. Президент Філіппін Родріго Дутерте хоче перейменувати країну. Нинішня назва його не влаштовує, бо отримана від іспанського короля Філіппе ІІ понад 300 років тому. Дутерте ж хоче повернути малайську назву Магарліка, аби у такий спосіб позбутися колоніальної спадщини. Щоправда, аби втілити це у життя, необхідно переписати конституцію. З мільйонера в чорнороби. Британець Майкл Керрол за 10 років розтринькав джекпот в 10 мільйонів фунтів стерлінгів. Після виграшу почав вести розгульне життя, щодня витрачав по 10 тисяч. Коли гроші закінчились, був змушений найнятися чорноробом. Тепер працює по 12 годин на день. Рубає дрова та доправляє мішки з вугіллям. Водночас продовжує купувати лотерейні квитки. Каже, якщо знову виграє, вже не повторюватиме попередніх помилок. Вдала вечірка. Папараці підловили, як акторка Різ Візерспун поверталася після дня народження Дженніфер Еністон і не змогла втриматися на ногах. Впала просто на сходах готелю, де й відбувало святкування. Фанати гадають, чи підвели високі підбори, чи блондинка в законі хильнула зайвого. Відбулася Візерспун синцями на колінах. У Нью-Йорку стартувала знаменита виставка собак. Захід, заснований ще наприкінці 19 століття, нині зібрав понад 3 тисячі чотирилапих учасників з 15 країн світу. Усі вони виборюватимуть звання найкращого пса, срібний кубок, стейк від відомого шеф-кухаря та 10 тисяч доларів. Щороку на виставці також представляють нові породи. Цьогоріч це великий вандейський басет Гріфен та нідерландський Койкер Хондьє.